Вітаю, я адвокат Регіна Гусейнова Чекурда. І сьогодні ми поговоримо про тему, яка актуальна для багатьох українців, які зараз перебувають у Польщі. Це тема оренди житла. Наша читачка прислала питання. Я орендувала квартиру в Варшаві на рік. Так сталося, що проживши 6 місяців, я знайшла кращий варіант і вирішила з'їхати достроково. Проте власник квартири сказав, що я маю заплатити йому за увесь період, вказаний в договорі. А це ще півроку. Чи має право він таке вимагати? Я ж фізично не буду жити в цій квартирі. Ну, для того, щоб зрозуміти, чи має він на це право, треба подивитися ваш договір оренди. В Польщі існує два види договору оренди. Перший – на визначений час, тобто на півроку, рік, два роки. І другий – на невизначений час. Як правило, власники квартир не хочуть підписувати договори на невизначений час, тому що це їм додає додаткового болю. Їм треба постійно шукати потім орендарів. Я б звернула вашу увагу на те, що коли ви підписуєте договір, його треба уважно читати. В більшості випадків, ну, може, в 90%, ви, окрім договору оренди, підписуєте ще один документ. Ви його підписуєте у нотаріуса. В цьому документі йдеться про те, що по закінченню договору оренди вам є куди переїхати. Ви мусите вказати в цьому нотаріальному документі адресу, куди ви з'їдете. Так себе страхують власники квартир для того, щоб при виселенні орендарів не було ніяких проблем. На що ще б я рекомендувала звернути увагу при тому, коли ви підписуєте договір оренди? Ну, по-перше, треба переконатися, що ви підписуєте договір оренди з власником квартири. В нашій адвокатській канцелярії була історія, коли пані одна прийшла, попросила, щоб ми супроводжували підписання договору оренди. І коли ми подивилися договіри, документи особи, яка прийшла представляти інтереси власників квартири, виявилося, що це не власник, а власниками були батьки цього молодого чоловіка. Тоді ми спитали, чи є в нього нотаріальна довіреність, і виявилося, що нотаріальної довіреності в нього немає. Проте він сказав, що це не проблема, я зараз подзвоню батькам, вони підтвердять вам і скажуть, що вони не проти. Ні-ні-ні, сказали ми, нас це не влаштовує, або ваші батьки приходять і вони мають бути присутні під підписанням договору і підписують договір як власники, або вони вам дають оренду на право розпоряджатися цим майном, зокрема здавати його в оренду. Ну, звичайно, мені зараз можуть заперечити і сказати, що багато людей знімає на чесному слові. Так, ви можете зняти на чесному слові і повірити сину господарів чи дочці. Проте, якщо вас захочуть виселити в один день, вам доведеться встати і піти з речами на вихід. Чому? Тому що офіційно ви підписали договір оренди з людиною, яка не має ніякого права до цього житла. Отже, і ще б я хотіла звернути увагу на кауцію. Часто в українців виникає нерозуміння, що таке кауція, коли її мають повертати, і що взагалі з нею робити. Кауція – це страховий депозит. Він є і в Україні. Для чого він береться? Для того, щоб, якщо ви щось пошкодите в квартирі чи зламаєте з цієї суми, орендодавець буде компенсувати витрати на ремонт цієї речі чи купувати там нову річ. Тому я раджу завжди, коли ви орендуєте квартиру, зробіть акт прийома-передачі меблів, побутової техніки, перевірте, будь ласка, чи працює чайник, чи працює, наприклад, духовка, чи мікрохвильовка працює. У нас була дуже неприємна ситуація у наших клієнтів, коли вони не перевірили зливний бачок в туалеті, він не працював з першого дня, проте вони не зазначили це в акті прийома-передачі, їм довелося ремонтувати бачок туалету самотужки і оплачувати роботу сантехніка. Тому перевірте, не соромтесь перевіряти, чи працює душ, як працює кран, як закривається, відкривається, чи працює пральна машина. Зніміть це все на відео. Якщо ви бачите якісь пошкодження на поверхні, подряпини, плями на стіні або плями, наприклад, на м'яких меблях, обов'язково вкажіть це в акті прийому передачі і зніміть на відео і на фото, що там відбувається. Тоді господар, коли ви будете виїжджати, не зможе сказати, що це ви зламали, або ви зіпсували, або це ваші діти чи ваша тваринка, якщо ви там будете жити з вашою тваринкою. Звертаю вашу увагу, що як в випадку, навіть якщо все добре, то кауція повертається не одразу. Чому це так робиться? Тому що господар хоче переконатися, що ви сплатите за комірне. Ви виїхали в одному місяці, а комунальні виплати, наприклад, це воду і електрику, вони ж прийдуть в наступному. Тому господар себе страхує.
Я звертаю вашу увагу ще на те, що коли ви орендуєте квартиру і власниками є подружжя, та ж сама історія працює. Обидва з членів сім'ї, хто є власниками, мусять бути присутніми при підписанні договору оренди. Якщо ж один з членів сім'ї не може бути присутнім, він мусить дати нотаріальну довіреність на те, що другий член сім'ї може розпоряджатися цим майном. Таким чином, ви себе теж страхуєте. Я раджу обов'язково читати договір, читати уважно. Якщо ви не в повній мірі володієте польською мовою, запросіть перекладача, нехай перекладач вам перекладе. Тому що краще витратити трошки більше часу і трошки грошей на початку, ніж потім розгрібати проблеми, які у вас можуть виникнути після того, як ви захочете з'їхати або перервати договір оренди. А з вами була адвокат Регіна Гусейнова. Більше моїх юридичних порад і більше багато цікавої інформації на нашому порталі sestry.eu.